Добра и счастья. Осень. Мухоморчики. Разные грибочки. Сама година ще темна. Вот такие ростуть. Шукаю грибів. Є осики тут. Мереза ж така. Смереки. Сосни. Граби, клени, берези. Що тут є на кругу? Такі грибні місця. Ранок. Ще трохи темно. Перейшовся вже більше половину. То гора сипуха. Що в темні. Нема тепер. Думати на опеньки. Але трудно продати. Грибів пошукаю. Що кажу, природа, сосни, мухоморчики, от те, що спігнали. Така на листика. Ось такі у нас ліси. Пташки співають, тут дороги, там мухомори ростуть. Скоро все позамерзає. Тут все рівно буде зелено. Класна місцина. Маслики ростуть. Збираю. Може візьму пару. Вже якісь грибочки назбирав. Не важливо, що зараз. Осінні. Ще жовтневі. Мужчину люблю такі. Місіло, але зато закрасиво. Тяжко ходити. Красота тут, нема що поспорити. Ось такі мухоморчики, можна що знайти. Березень. Там далі сосни ростуть мере. Пройшовся трохи. Давайте далі бігнемо. Там на опеньки. Раз, людей немає. Ось тут збирав суниці. Ось це все позаростало. Гриби ростуть. Виходити з лісу помаленьку. Такий ліс. Рядівки стільки. Рядами. Ось він.
siamo lenta e я не знаю, но когда спиду, вот еще у нас такие лес совсем другие. Всем дякую, кто дивился. Подписывайтесь на канал.